Старий потрісканий шифер, прогнилі балки і, як результат, пліснява на стелі і стінах класів, замикання електропроводки. У Калинівському закладі освіти кажуть, покрівля на будівлі давно відслужила своє і потребує негайної заміни. Проблема не нова і з кожним роком стає все більш загрозливою. Школу збудували у 1966 році і відтоді капітально не оновлювали. З того часу лише поточні ремонти проводяться, капітальних ремонтів не проводилося взагалі. Частково обновлено вже фасад школи, спереду було вікна поміняні, але головною проблемою нашої школи, нашого закладу залишається це заміна даху. Отже, капітальний ремонт даху, тому що вже пішла руйнація будівлі. Протікає, коли дощі, протікає у класні приміщення, де дійсно є загроза навіть і здоров'ю дітей. Це можливе вирішення питання, я думаю, якщо б з області обласні кошти поступили, це або з резервного фонду, або якісь програми, це був найкраще вирішений, найшвидше вирішена ця проблема. Педагоги зауважують, добре, що в останні кілька років зими видалися мало сніжними і дах вистояв. Та чи варто сподіватись на милість природи і надалі? За словами директора школи, на роботи із заміни покрівлі вже виготовили проектно-кошторисну документацію. Йдеться про суму у 2 мільйони 700 тисяч гривень. Каже, зверталися по допомогу до керівництва громади, але у владі відповіли, коштів у бюджеті не вистачає. За результатами першого кварталу фіксують недовиконання плану по доходах. За словами селищного голови, ситуація і справді потребує якнайшвидшого вирішення, адже 1 вересня 900 калинівським школярам можуть заборонити відвідувати заклад. На даний час, яка у нас сталася складна така ситуація, у нас по результатам першого кварталу, на жаль, у нас недовиконання бюджету є на 20%, тобто у нас лише 80% виконання бюджету по першому кварталу. Але ми над цим працюємо, ми залучаємося із бізнесом, створена у нас комісія, яка над цим працює, і ми чесно і справедливо будемо працювати в цьому напрямку щодо дохідної нашої наповнення нашого бюджету, дохідної частини. Щодо школи, на жаль, бачите ситуацію, є суспільний негатив. Звертаються батьки, звернувся директор школи. У нас була створена комісія, яка працювала по надзвичайним ситуаціям, і вони здали своє заключення, в якому описано все, що у нас є загроза, що з 1 вересня діточки не зможуть йти учні на навчання. Селищний голова каже, у громаді, окрім Калинівського, оновлень потребує і Дубівський опорний заклад освіти. Там потреба для проведення ремонтів становить 7 мільйонів гривень. По допомогу зверталися і до обласної влади. Неодноразово їздили зараз до області, до керівництва. На жаль, ситуація у них така, як приблизно, як і в нас. Коштів, на жаль, не вистачає. Але ми участвуємо в різних програмах, в різних грантах. Тобто напрямок і цілі йдуть в хорошому руслі. Сподіваємося, ми щось вирішимо. Ну, але якщо у нас не вийде щось по державному фінансуванню, то прийдеться лише самим. Як у селищній раді, так і в педколективі все ж не втрачають надію знайти шляхи виходу із ситуації, яка склалася. І сподіваються, що калинівські школярі навчатимуться у нормальних умовах.